Вітаємо. Вітання на ІСТ. Час новин. Головні факти на 12.45. У ці хвилини на Житомирщині під керівництвом президента Володимира Зеленського триває нарада, присвячена незаконному видобутку бурштину. До її початку глава держави разом із силовиками на гелікоптері облетів ліси Житомирської області і на власні очі побачив, що ж там відбувається. Також Володимир Зеленський представив нового очільника Житомирської облдержадміністрації Віталія Буничка. До цього призначення Буничко працював у Службі безпеки України та керував підрозділом СБУ на Донеччині. Президент у вступному слові заявив, що проблема незаконного видобутку бурштину вже набула масштабів екологічного лиха і вважає її справжньою війною проти держави. Лише за попередніми підрахунками, внаслідок такого видобутку сильно пошкоджено і зруйновано понад 6 тисяч гектарів лісу. Ми розуміємо, що люди полюють на бурштин, а розуміємо, що це ця реальна війна, я по-іншому не можу про це сказати, війна з державою кримінальних авторитетів, які прикривались і поліцією, і Службою безпеки України, і прокуратурою. На Донбасі вчора один наш військовослужбовець зазнав поранення. Від початку сьогоднішньої доби обстрілів з боку російських окупантів поки не було. У штабі операції повідомили, що за минулу добу вороги 8 разів порушили режим припинення вогню. Поблизу Новотроїцького бойовики вели вогонь із великокаліберного кулемета. Неподалік Павлополя і Гнутового окупанти застосували гранатомети. Так само під гранатометним вогнем опинилися напередодні і наші захисники поблизу Кримського, Майорська і Золотого 4. В районі Старогнатівки і Водяного російські окупаційні війська обстрілювали позиції українських бійців із ручних протитанкових гранатометів. В обох випадках противник здійснив по кілька пострілів з ручних протитанкових гранатометів РПГ. Вогонь вівся з напрямку Новоласпо і населеного пункту Пікузи відповідно. Військовослужбовці зі складу об'єднаних сил дотримувалися режиму припинення вогню. Тим часом Сполучені Штати, Німеччина та Франція готуються до консультацій щодо нормандського формату. Про це повідомив спеціальний представник Держдепартаменту США з питань України Курт Волкер. За його словами, представники США, Німеччини та Франції домовилися про таку зустріч на початку цього тижня. Рівно місяць тому італійський суд засудив українського нацгвардійця Віталія Марківа до 24 років. Його визнали винним у причетності до вбивства італійського фотографа Андреа Рокелі на Донбасі 2014-го. Вирок 24 роки став несподіваним навіть для головного прокурора, який наполягав на 16 роках тюрми. Марків свою провину заперечує. Українська сторона впевнена, що фотограф загинув внаслідок обстрілу проросійських найманців. Після оголошення вироку президент Володимир Зеленський доручив ГПУ і МЗС України зайнятися поверненням нацгвардійця в Україну. А біля посольства Італії в Києві відбулася акція протесту. Звільнити політв'язнів Кремля Олега Сенцова і Станіслава Клиха вимагали напередодні в Одесі. Акція пройшла під стінами консульства Російської Федерації. Одесити прийшли з вимогою, аби Кремль звільнив усіх політв'язнів, яких незаконно засудили і утримують в Росії. Вчора було 5 років з моменту арешту Станіслава Клиха. Нагадаю, його окупанти засудили до 20 років позбавлення волі. Учасники акції закликали не забувати про заручників Кремля та підтримувати їх у в'язницях листа з України. Одещина й досі оговтується після минулотижневої негоди у селищі Молога, де прорвало дамбу, сильний потік води підняв двоповерховий будинок та перекинув його на сусідній, придавивши новенький електрокар. Тепер сільський голова шукає кран, щоб поставити дім на місце, а селяни вичищають зі своїх домівок багнюку та дістають із мулу втоплених домашніх тварин. Шов мілкий дождик. Ну, нічого не предвіщало. Минулої неділі Олександр із дружиною приїхали на дачу. Під вечір небо затягнули хмари, почався дрібний дощик. Аж раптом звідкись почала прибувати вода. Будинок стрімко наповнювався. Рятувалося подружжя на другому поверсі. Ужас було, як страшно, тому що темінь і тече поток води там, де його не повинно було бути. Це не річка там, де ти, ну, ти уверен, що це річка, у неї течення, вона тече, а це просто мимо туалетів, мимо всіх цих самих. От поток води бурний такий. Я говорю, що дом, мабуть, заповнився, ну, за 2 хвилини максимум. Олександр не йняв віри, коли побачив, як сусідський будинок підійнявся над землею. Плаває машина. Потім смотрю зверху на неї, а це саме, потихоньку заплив дом. Вот так вот, все посносило, собирали всю жизнь, все смыло за 2 минуты.
Уже понад тиждень сусідський будинок стоїть на новенькому електрокарі Олександра. Разом із сільським головою вони міркують, як поставити його на місце. Там лишаються пожитки сусідів, яких, на щастя, того дня не було вдома. Після буревію вони приїжджали в село, але потрапити в будівлю так і не змогли. Заклинило. Диван, мебель, теж холодильник, телевізор, комп'ютер у них. Все там. Если поднять ее самое, вот два крана мы через МЧС, один кран дает, один в порту. Ну там в порту сказали, что от 1000 до 2500 долларов, чтобы ее поднять и установить туда, на тот фундамент, который был. І їм невигідно. Оселі затопило через прорив дамби. Один чоловік врятуватися не встиг. У дачному кооперативі «Молога» близько сотні приватних будинків. Жоден не вцілів. Усі домівки буквально потонули у багнюці. Люди й досі вигрібають мули з хат. Довкола нестерпний сморід. Своїх потоплених котів, собак, кіз та домашню птицю місцеві все ще шукають і ховають. Я дзвонив в МЧС. Це ви садоводче товариство, частна собственность, ви займаєтеся тим, як хочете. Любими. Ну, я не стал ждать, потому что инфекции. И мы сделали яму, закопали на глубине, ну, где-то метр 20, метр 30, может быть, так. Голова кооперативу через наші камери звертається до влади, просить хоча б допомогти людям відкачати воду з підвалів та колодязів і розчистити від мулу двори, городи й вулиці. Перше, почистити дороги, вивезти предмети в мішках. І от найголовніше, я вважаю, щоб не повторилося, це щоб канал нам почистили. Люди в Молозі й досі без світла, води та газу. Щоб відмити відкопані в багнюці речі та посуд, їм доводиться купувати воду у пляшках. Анастасія Кожушко, Євген Репенько, «Факти», ICTV. Смертельне ДТП на Київщині. Напередодні ввечері двоє людей загинули і ще 13 травмовані. Автокатастрофа сталася на Одеській трасі поблизу селища Гливаха Васильківського району. Як повідомляє інтернет-видання ДТП «Київ.UA», водій легковика «Фольксваген» не помітив маршрутку, що зупинилася на червоне світло у напрямку Києва. Внаслідок зіткнення двоє людей в автівці загинули миттєво. У мікроавтобусі загалом постраждали 13. І новий поворот у справі харківської ДТП за участі Олени Зайцевої. Експерти, які відмовилися давати відповідь на питання, чи перебувала Олена Зайцева у стані наркотичного сп'яніння у момент аварії, бо, мовляв, не знають кількості знайдених у сечі опіатів, зробили необґрунтований висновок. Про це фактом заявила представниця потерпілих Лариса Матвєєва, посилаючись на висновок доктора медичних наук, професора кафедри психотерапії Харківської медичної академії після дипломної освіти Бориса Михайлова. Він вивчив всі документи у справі, що стосувалися стану водійки «Лексуса». І його висновок. Зайцева перебувала під дією лікарських препаратів із наркотичним ефектом, які не мала права вживати за кермом. А нормативно-правових документів, які вимагали визначати кількість наркотичного препарату в організмі людини, в Україні немає. Отже, для наркотиків, на відміну від алкоголю, достатньо лише самого факту присутності речовини в організмі. Цей висновок має стати основою для відкриття кримінального провадження проти експерта. Документ представниця потерпілих направить до поліції впродовж тижня. Нагадаю, суд першої інстанції засудив Олену Зайцеву і Геннадія Дронова, які обвинуваченому у ДТП з 6 загиблими і 6 постраждалими, до 10 років тюрми. Обидва це рішення оскаржують в апеляції. Перше засідання відбудеться вже в середу. Житель Миколаївщини, чий ротвейлер загриз дівчину до смерті, дістав умовний термін. У лютому цього року у Вознесенську знайшли дівчину з численними укусами голови, шиї і кінцівок. У лікарні вона померла. Обвинувачений визнав, що бачив, як його пес гриз дівчину за ноги й голову. Спочатку він намагався відтягнути ротвейлера, проте безрезультатно, і тоді пішов додому. Місцевий суд визнав його винним за те, що залишив у небезпеці дівчину, яка загинула після укусів його собаки. Проте замість запланованих 5 років тюрми звільнив від в'язниці з випробувальним терміном на 2 роки. У Франції нові сутички поліції з жовтими жилетами. Протестувальники пошкодили офіси партії президента Еммануеля Макрона в Монпельє на півдні Франції. Обмалювали офіс одного з депутатів жовто-зеленою фарбою. Потім перекрили рух трамваю. Тим часом на вулиці Тулузи вийшли близько 250 мітингарів. Через сутички поліція застосувала сльозогінний газ. Дві жінки дістали легкі травми.
Сутички з поліцією та сльозогінний газ у Гонконгу не вщухають протести. Мітинги відбулися одразу в трьох районах Гонконгу. Поліція ловила протестувальників по закутках із гумовими дубинками. Через протести в терміналі аеропорту Гонконг скасував усі рейси. На виліт чекають тисячі пасажирів. Протести там тривають із початку червня. Демонстранти виступають проти планів уряду дозволити видачу ймовірних правопорушників владі Китаю. Там їм може загрожувати страта. Законопроект відклали, але остаточно не відкликали. Стурбовані британці запасаються їжею в очікуванні Брекзиту. За даними фінансової компанії Premium Credit, на запаси продуктів жителі країни витратили майже 4,5 мільярдів євро. На випадок, якщо вихід Сполученого Королівства зі складу ЄС 31 жовтня спричинить проблеми з постачанням. Кількість порожніх магазинів досягла найвищого показника за 4 роки. Раніше повідомляли, що вихід Британії з ЄС без угоди порушить постачання продовольства на кілька тижнів або місяців через затримку в портах. І черговий кінець світу має статися сьогодні. Все живе на планеті загине через зіткнення з планетою Нібіру, яка саме зараз десь підлітає до Землі, впевнені прихильники теорії змови. Вони кажуть, НАСА спеціально замовчує інформацію про апокаліпсис, щоб уникнути паніки. Натомість справжні науковці заспокоюють, ніякого кінця світу не буде. Це просто одна з вигадок, яку регулярно поширюють світом, адже планети Нібіру, що має нас знищити, ніхто не бачив, її не існує. Ну, а всім, кому вдасться пережити сьогоднішній апокаліпсис, Всесвіт готує подарунок. Вночі можна буде спостерігати метеорний дощ. Він має назву Персеїда і є найбільш динамічним і численним метеорним потоком в Україні. За годину можна буде побачити до 80 метеоритів. Нам дуже пощастило, адже зорепад найкраще буде видно якраз в північній півкулі. Щоб помилуватися ним, краще виїхати подалі від міських вогнів і знайти місце з темним і чистим небом. Адже серед освітленого міста око людини навряд чи зможе вловити навіть найяскравіші нічні мерехтіння. Метеорний дощ почнеться вже з 22-ї, а найбільш видовищним буде між 2-ю і 4-ю годинами ранку. Закохані у класику, у Львові грандіозним гала-концертом завершився міжнародний фестиваль класичної музики «Львів Моцарт». На оперній сцені упродовж 2 годин звучали твори Франца Ксавера Моцарта та Людвіга ван Бетховена. До Львова 3-й рік поспіль приїжджають поціновувачі класики з усього світу. Доки на сцені львівської опери тривають останні приготування, у залі вже перші слухачі. Жінки у вечірніх сукнях, чоловіки у костюмах. Вони запевняють, класика любить ошатність і красу. Класика, яку ви чуєте тут, вона є світового рівня. Культура світова творилася і у Львові, і твориться у Львові. Для завершального концерту фестивалю «Львів Моцарт» організатори підібрали знакові твори патрона свята – Франца Ксавера Моцарта та Людвіга ван Бетховена. У спільному виконанні молодіжного симфонічного оркестру України, хору «Дударик» та солістів музика звучить по-особливому. Діти, молодь, які протягом 7 днів готували надзвичайно складну програму для такого оркестру молодіжного. Багато з них взагалі має перший досвід гри в оркестрі. Це просто така величезна глиба і крок вперед. Зазвичай солісти займають вагому частину в концерті. Тут ми більше, можна сказати, є частиною цілого ансамблю. Щоб вразити слухачів бездоганним виконанням, музиканти репетирували по 8 годин на день. Класика в музиці має теж саме значення, що і класика в літературі чи в інших видах мистецтва. Це є те, що дає нам просто базові знання, прививає відчуття гармонії. Це дійсно найбільший духовний спадок людства, який проіснував вже сотні років. В оперному театрі звучить лише класика. Синтетикою жанрів гостей фестивалю вражали кілька днів тому у приміщенні трамвайного депо. Там звучала опера «Реквієм» Іов. Вона очолила список 10 найкращих сучасних опер світу.
центром всієї сценографії є препарований рояль, і він є одним із дійових осіб. Фактично він замінює повний симфонічний оркестр. Упродовж 9 днів Львів Моцарт охопив 25 подій на 10 локаціях. Класичну музику слухачам з цілого світу дарували десятки іменитих музикантів. Серед них – найшвидший піаніст планети Любомир Мельник та зірка оперної сцени з Південно-Африканської республіки Пумеза Мацікіза. Поціновувачів класики у Львові цьогоріч фестиваль зібрав утретє. Олег Галів, Володимир Ролюк, «Факти», ICTV. Дивіться далі. Їх ніщо не лякає, навіть штрафи. Українці знову масово випалюють скошені поля. Масштабна пожежа на Канарських островах. Уже евакуйовано понад 1000 людей. Тисячолітня історія, неймовірна архітектура і неперевершена гостинність. У фактах наступна розповідь про Грузію. З організацією наймасовіших за останні 8 років протестів у Росії стоять закордонні сили. Впевнений Кремль у Раді Федерації та Роскомнагляді вважають, вся провина на Google та Ютубі. Російські чиновники переконані, саме через них іноземні організатори фактично маніпулювали учасниками акції, розсилали спеціальні повідомлення і спонукали до непокори владі. Цікаво, що виявити бодай когось, хто отримував такі вказівки, поки не вдалося. Нагадаю, протести в Росії вже 3 суботи поспіль. На вулиці вийшли до 60 тисяч людей, вимагають чесних виборів. Кількість жертв тайфуну Лекімі у Китаї зросла до 44 людей. Ще 16 зникли безвісти після суву ґрунту у прибережних районах. Китайська влада евакуювала населення постраждалих районів. Понад 1 мільйон людей. Через негоду в Китаї оголосили найвищий рівень небезпеки. Економічні збитки внаслідок тайфуну становлять майже 2 мільярди доларів. У регіоні тривають рятувальні роботи. Волонтери допомагають надзвичайникам шукати людей в затоплених будинках. Я тут з 5-ї ранку. Встиг винести з підтоплених домівок майже сотню людей. Працювати складно через сильний вітер. У світі з'явився ще один масштабний осередок пожежі. Пекуче сонце та необережність людей призвели до спалаху вогню на одному з Канарських островів. Уже евакуйовано тисячі людей. Оксана Лотоцька далі. Лісові пожежі зіпсували відпустки відпочивальникам на Канарах. З острова Гран-Канарія через стихію евакуювали понад 1000 людей. Вогонь наблизився на небезпечну відстань до житлових будинків кількох невеликих містечок і національного парку Пінарде та Мадаба. Втім, поки помешкання не постраждали. Евакуація була запобіжним заходом, наголошують представники місцевої влади. З гір Артенари евакуювали кілька громад з міркувань безпеки, бо населені пункти почав укривати попіл. Утім, вогонь поки за кілька миль від будинків. Пожежі почалися минулого тижня у суботу. Відтоді вогонь уже випалив понад 1000 гектарів лісу. На боротьбу з вогнем відрядили 2 сотні пожежників. Задіяли спеціальні літаки та гелікоптери. Ми змушені були звернутися із запитом про підмогу. З сусідніх районів прибули додаткові бригади, і зараз ми працюємо разом. Та поки взяти полум'я під контроль не вдається, у регіоні панує 30-градусна спека і вітер. Причиною займання вважають зварювальні роботи неподалік дороги. Пожежа виникла через необережність. Дехто займався зварюванням воріт. У цю пору року це небезпечна робота. За це вже затримали 55-річного чоловіка. Обставини й подробиці з'ясовують. Оксана Лотоцька, «Факти», ICTV. З початком цього тижня в Україну повертається спека. У деяких областях стовпчик термометра підніметься до плюс 34. Особливо сонячно і сухо сьогодні та завтра буде на заході України. Там, окрім Львівщини, де вдень ймовірний дощ, буде спекотно. Найгарячіше – плюс 34. Сьогодні на Закарпатті. В решті областей очікується плюс 30, плюс 32. У Державній службі з надзвичайних ситуацій попереджають про пожежну небезпеку 5 класу одразу у 7 областях – Тернопільській, Хмельницькій, Вінницькій, Івано-Франківській, Черкаський, Полтавський та Харківський. Ну а на Волині люди знову палять суху рослинність. Після жнив селяни підпалюють цілі поля. Горить стерня і солома, це вкрай небезпечно. Адже вогонь може швидко перекинутися далі і зупинити його складно. Надзвичайники визнають, це справжнє рукотворне стихійне лихо. Після такого недбалого господарювання поля перетворюються на згарища, згоряє родючий шар землі, а найгірше, що у вогні гине все живе. З димом у повітря піднімаються чадний газ, важкі метали і канцерогени, тож рятувальні і екологи знову пішли в рейд. Штраф за підпал – від 170 до 340 гривень. Удобрива на це, і соломи не треба. То буде пожива на огород. Ми дивимося ж.
стоїмо, дивимося. Ми ж на своєму городі, ми миші палимо. Автентичний Тбілісі, цілющі боржомі та загадкові наскельні міста. Про кілька туристичних локацій Грузії ми вже розповідали раніше. А от морський відпочинок, гірськолижний, винний і медичний туризм для поїздок вихідного дня – ця країна також добре підходить. Гостинність грузинів не може не захоплювати. Їхня культура дивує і манить, а тисячолітня історія по-справжньому вражає. Торік Грузію відвідали понад 8 мільйонів туристів. Це вдвічі більше, аніж самих грузинів, бо Грузія шанобливо береже традиції і активно розвивається. Вона рухається за туристичними трендами. Країна вкладає мільйони ларів, відбудовує фортеці та навчає простих людей, як працювати з туристами. Фортеці давніх храмів у Грузії чимало, тож здивувати туристів важко. Утім, історію Ахалцихської твердині вирішили відновити. Держава та інвестори вклали сюди щонайменше 35 мільйонів доларів. Півтора року роботи, і вона стала однією із найбажаніших серед мандрівників. Буває багато туристів, із Ізраїлі вони приходять, із Польщі, із Греції також, із Росії багато туристів тут, із України. В день буває приблизно 1000 туристів. На 7 гектарах дві частини. Верхня фортеця – історична, та нижня – сучасна. Є готель, ресторан, кав'ярня, винний льох. Тут навіть вінчають молодят. Якщо фортеця – серце Ахалцихи, то місцеві – її душа. Давид, Заза, Зурабі та Василій – маленька частинка місцевого колективу «Месхеті». Неймовірне грузинське багатоголосся ЮНЕСКО давно визнало всесвітнім культурним надбанням. Чоловіки збираються вдома двічі на тиждень. Нині у Зази. Без вина не буває, бо це не просто співи, це спілкування. Коли вже темп збільшується, починаються вже танці. І вместе можна продлити ще більше. Пока не устанет, пока не надоест, что все это. И есть различные тексты, и юморические, и серьезные там. Резо раніше робив дерев'яні сувеніри. Улюблену справу усучаснив. Тепер на камені висікає людські обличчя. От так починаю, у чоловіку є нос, є глази. Великого бізнесу не зробиш, проте сьогодні кілька тесаних каменів туристи таки купили. Мої предки були майстри, на дерево працювали, на камінь працювали, на серебро працювали. Виходить, що якщо б від материнської, від отцівської сторони я розчитаю, так, як кажуть, піраміда, це я тільки. І всіх цих геній зі мною зібрались. 14-тисячні Ахалцихи з провінційного зробили по-справжньому унікальним. Сюди приїздять тисячі туристів. Місцева перевага – колорит, цікаві місця, недороге житло і харчування. Абрикоси 3,50, персики 2 лари. Туризм у Грузії в тренді. Аби його розвивати, заснували державні програми. У маленьких селах і містах людей навчають основ сервісу, англійської, бухгалтерії та ведення екскурсій. Залучили понад 1600 грузинів. Усе безкоштовно. Це державна політика. Міністерство інфраструктури забезпечує якісні дороги, Міністерство культури реставрує пам'ятки, а ми проводимо промоцію. Тільки на промоцію минулого року витратили 11 мільйонів доларів. А ще один проект – власники готелів і всіх об'єктів, що будуються, також дають гроші на розвиток доріг і оновлення комунікацій. Гроші на оновлення фортець або шляхів у довгостроковий кредит беруть у Всесвітнього банку. Грузини порахували, що це вигідно. Адже розвиток регіону – це дохід держави і добробут місцевих. Торік прибуток від туризму становив понад 3 мільярди доларів. Грузію відвідало удвічі більше туристів, аніж населення країни. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти, ICTV. Сьогодні в Токіо фінальний день однієї з наймальовничіших подій сучасної субкультури. Там завершується фестиваль шанувальників коміксів. Крім усього, він славиться так званим косплеєрами – людьми, що наслідують образи улюблених персонажів. Японські косплеєри вважаються своєрідним еталоном для інших любителів руху в різних куточках світу. Нинішній комікет у Токіо проводять вже 96-й раз, і там зафіксували рекордне число відвідувачів за день. Напередодні було понад 200 тисяч людей. Український прапор над Кримом та витівка 4-річної британської принцеси Шарлотти. Ми розкажемо, які теми найбільше обговорювали у соцмережах. У
Усім привіт! Наступні кілька хвилин про найактуальніші тренди соцмереж цього тижня. Український прапор в окупованому Криму обговорює вся мережа. Цього тижня українські патріоти в місті Судак підняли прапор України на знак пам'яті про чотирьох воїнів, які загинули внаслідок обстрілу поблизу Павлополя. Користувачі соцмереж оцінили сміливий вчинок. Героїчно-славетний вчинок героїв-патріотів. Слава! Так тримати! А що ви робите на тимчасово окупованій території? 9 серпня у світі відзначали День корінних народів. Свято започаткувала ООН, аби не забувати вшановувати та бути солідарними з представниками корінного населення. Спеціально до цього дня Міністерство інформаційної політики оприлюднило відеоролик про корінний народ Криму – кримських татар. Моя Україна – це мій Крим. Це люди, які пишаються своєю ідентичністю. Там повітря з присмаком свободи і запашної кави. Корінні народи Криму. Багатство України. Мережа обговорює витівку 4-річної британської принцеси Шарлотти, доньки принца Вільяма та Кейт Міддлтон. Королівське подружжя було на відкритті вітрильної регати. Герцог і герцогиня Кембриджський навіть взяли участь у змаганнях. У результаті команда Кейт посіла 7-е місце, а команда Вільяма – 3-тє. Втім, коли королівська родина з дітьми вітала учасників, маленька принцеса всім присутнім показала язика. Кейт швиденько відвела малечу, однак глядачів така витівка дуже розсмішила. Цього тижня в мережі справжнє свято – Всесвітній день котів. За статистикою, майже 80% людей на Землі мають домашніх улюбленців. При цьому коти – найпопулярніші. Уже давно доведено, що ці пухнастики позитивно впливають на настрій та самопочуття. Однак у сучасному світі котики – це вже мега-тренд соцмереж. Саме ці чотирилапі – справжні супергерої кожної стрічки у будь-якій соцмережі світу. Тож 8 серпня у Всесвітній день котів мережа відреагувала відповідно. Сотні найкумедніших мімічних фото з улюбленцями. Міжнародним днем котов і кошек. Чим би був без них Фейсбук? А я бажаю вам приємного тижня. Побачимось. І гарна новина для шанувальників серіалів. Культовий науково-фантастичний «Зоряний шлях» знову на екранах. У тизері фільму адмірал Жан-Люк Пікар на пенсії займається виноградарством. Чому він залишив «Зоряний флот» та як знову рятуватиме галактику? Відповідь на ці питання глядачі отримують у дебютному сезоні, який складатиметься із 10 серій. Їх вже відзняли, але покажуть на початку наступного року. Шукаємо нові факти. Наступний випуск о 15:45. Усім хорошого дня.